Медики без зарплат. На Сумщині сотні лікарів уже другий місяць не отримують гроші. У лікарнях також масово скорочують працівників та не вистачає медикаментів. Як вирішити проблеми людей, дізнавалися мої колеги. Путильська центральна районна лікарня. Єдина на майже 100 населених пунктів. Тут обслуговують 27 тисяч пацієнтів. Лікарів не вистачає. Більше того, ще жовтня медики не отримали ні копійки зарплати. Асигнувань в бюджеті немає. Якщо не будуть дані додаткові кошти на заробітну плату, значить люди залишаться без заробітної плати, яку вони фактично заробили, але отримати не можемо, тому що немає додаткових асигнувань. Люди звернулися по допомогу до народного депутата Юрія Бойка. Парламентарій затримку грошей вважає неприпустимою. Заявив, щоб вирішити проблему, треба терміново переглянути бюджет. Доктор отримує 6-7 тисяч гривень при середній зарплаті в промисловості 10. Так її ще не виплачують. Це ж не одна лікарня така. У нас 1 760 000 000 задовженість по зарплаті, по субвенціям для лікарів вже в цьому році. А ще вони мені сказали, її не регіструють, цю задовженість, оскільки формально субвенції немає. Якщо так дійде до кінця декабря, то просто в наступному році обнулять, і люди не отримають навіть ту задовженість, яка зараз є. Ми з цим будемо зараз боротися, тому що не можна так звертатися з лікарями. Нельзя так обращаться с людьми, которые каждый день спасают чьи-то жизни. Медиків також масово скорочують. Ситуацію самі лікарі вже називають критичною. Кажуть, скоро рятувати життя буде просто нікому. Ситуація вообще у нас сейчас ужасная, потому что идет сокращение коек хирургического профиля, следовательно, за ними уходят ставки врачебные, сестринские, младшего медперсонала. От тому я вважаю, що це недопустимо. Скорочення і брак кадрів – наслідки медичної реформи попередньої влади, вважає народний депутат. От сьогодні, коли сказали, що закривається інфекційне відділення в світі тих епідемій, які ми отримали в наслідство від минулої влади із-за бездарного управління Міністерством здравоохранення, то це особливо опасно. І, звісно, ми будемо проти того, щоб закривались ФАПи в селах, закривались отделения и больницы в городах, там, под предлогом там, укрупнения, под предлогом того, что будет больше насыщено оборудованием. А на самом деле, а как доехать потом до них? За 40-50 километров, с учетом того, что скорая помощь практически ликвидирована, как доехать до больницы, если она будет далеко? То есть это реальная программа уничтожения людей в стране. Не вистачає і медикаментів. Особливо це стосується життєво необхідного для хворих на діабет інсуліну. Такі проблеми зараз по всій країні, наголосив народний депутат і запевнив. Це буде чи не першочерговим з питань, які опозиційна платформа «За життя» порушить у парламентському комітеті. А щодо затримки виплат лікарям, пообіцяв це вирішити одразу по поверненню в Київ. Після зустрічі з медиками політик також поклав квіти до пам'ятника Сидору Ковпаку, одному з організаторів і керівників Путильського партизанського руху в роки Другої світової війни. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».